Друзі, в нашій студії Олександр Аїстов, інструктор з водіння, людина, яка має величезний досвід перших разів. Люди до нього щодня, мало не щодня, приходять, сідають поруч за кермою і кажуть: «Сан Санич, доброго ранку, я хочу їздити». Сан Санич, здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Сан Санич, будь ласка, наша сідайте. Програма має назву «Ранкові курасани». Ви також сьогодні перший раз на телебаченні, так, напевно, в прямому, прямому ефірі вперше. Ми вас вітаємо. В принципі, да. От, скажіть, от в мене, я розказую про свій невдалий досвід за кермом, перший. Так. Розкажіть, який він був у вас? Ви все-таки автоінструктор з багаторічним стажем. Ви пам'ятаєте свій перший момент, коли ви повели самостійно автомобіль? Ви знаєте, я починав в 67-му році на тролі. А, самостійно? Самостійно. Ні, самостійно. Ну, знаєте як, во-первых, нас учили. Я на тролейбусі починав в 67-му році. 180 часов вождення. Ого. 240 часов рядом стажируешься. Ну, то есть людей же возить, понимаете? Но когда первый раз никогда не сидел, 18 лет, я сел за троллейбус этот, знаете, вот такой. Нажимаю на педаль, и вот этот сарай поехал. Угу. А не чувствуешь, туда, вот так вот, вот так вот. Серьезно? Вот так вот. А вот так вот едешь, а не відчуваешь, что так едешь? Ну, не было. Ну, первый раз вот сел, да еще же на таком большом сарае. Ну, я повернув туди поїхав, я повернув сюди, ну, ще ж не розумів. Сан Саныч, видно, що у вас інструктор жінка була, напевно. Да? Тому ні, ви, так, ні, ні, ні. От зараз приходять люди, молоді, да, вже впродовж якої кількості років ви працюєте інструктором з водіння? З 83-30 років. 30 років. Да? Змінюються люди чи сідають перший раз за кермо і все кажуть одне і те саме? Ну, як змінюються? Змінюються люди по характеру. А так, в принципі, якщо чоловік ніколи не водив, вони всі однакові. Що говорять? Перша фраза. Боюсь. Якщо в рейтингу. Друга особенно фраза. Женщины. О, я боюсь. Я говорю, ничего не бойся. Расслабься, получишь удовольствие. Да. И еще знаете как, женщины иногда впадают в амбиции. Вот по несколько вождений не получается. Да я брошу там все. Я говорю, посмотри, вон женщина едет, понимаете? Просто я вот всегда привожу пример ученикам. Училась молодая девушка. Через несколько месяцев она... На Петровке, я там работал, на Петровке, так? Угу. Она едет, увидела, что я стою на пересменке, подъехала, выходит такая машина хорошая. Она, я говорю, ну как? Она говорит, вы знаете, вся спина мокрая. Через 2 года опять же ее встречаю. Я говорю, ну как? Она говорит, фу, с одной левой, Сан Саныч, это же так легко. Я сама удивляюсь, почему мне это не получалось? Почему не получалось? Потому что не было, говорю, опыта у тебя. Скажіть мені, а от вас готували так довго до того, перед тим, як ви сіли за кермо громадського транспорту, так? Так? Так. Скажіть мені, а чому от водії маршрутки тепер не готують? Чому вони так їздять, як ви думаєте? Ну, а хто на маршрутці працює? Хто? Кажіть. Ви київлянина знайдете на маршрутці? Ой, що ж це, як же ж? Взагалі киянина дуже важко, щоб він десь працював. Переважно здають квартири, так? Ви знаєте, що, коли я приїхав в Київ в 76-му році, так? Вот я сам с Алматы. Угу. Так вот, на автобус, чтобы сесть, ну я все время на автобусы, троллейбусы, да, а на автобус сесть. У нас было полмесяца на такси, кто в Киеве хотел на такси работать или на автобусе, по 2 недели переподготовка. Угу. В учкомбинате. Саме для Києва. Да, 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 да. Сан Санич, ми почули, що говорять жінки і чоловіки, які сідають за руль вперше. Скажіть, будь ласка, а що ви їм говорите, коли вони вас, ну, не чують перший, другий, третій раз? Ви можете собі дозволити таке крепке словцо? А, в цьому плані, да. У вас легенди ходять. Ну, смотрите, я учеников ділю на 3 підгрупи. Так. Одна подгруппа, это, к сожалению, малочисленная, которую на лету ловят. Кстати, молодые женщины, эталон учеников, у меня молодые женщины были, так? Основная группа, кому-то 90%, ну, кому-то тяжелее дается, кому-то. Но есть, к счастью, малочисленная, которая мне дано. Вот у меня за 3000 учеников прошло, ну, где-то, может быть, 5 человек, которым пытались, учились, а все равно ничего не получили. Без толку, да. Розкажіть кумедні випадки з такими учнями пов'язані. Ну розкажіть, ну ви ж радуєте, у вас є там. Во-первых, іноді раз кажуть, Сан Саныч, вот, ну, друзі обгоняють на других машинах. У тебя така робота класна, такі тебе дівчатки катають. Я говорю, да, якщо я на прелесті буду смотреть, вона вб'є мене і себе. Понятно, от сидиш, непредсказуемый человек. Вот бывает, вот она ямку увидела, или он раз может рулем крутнуть. Я должен успеть поймать. Понимаете, ты сидишь как тигр в засаде, понимаете? Вроде отвлекаться нельзя.
Вот. И иногда товарищ говорит: Сан Саныч, вот я, ты ехал, я махал, а ты даже не обратил внимания. Я говорю: один я ехал. Или с учеником. Он говорит: с учеником. Я говорю: нет проблем. И тоже могу сказать. Вот с учеником, ну, 50-60 едешь, так? По Киеву. Так. Вот. Я не могу видеть друзей и там все прочее. Инших девчат, які йдуть. Еду 100 километров сам в час. Все вижу. Сан Саныч, до вас дівчата залицялися, учні, були коли-небудь випадки за 30 років? Ну, звісно. Ну, розкажіть, залицялися, серйозно? Що вони вам говорили? Да. Які компліменти? Чи це йде флірт заради того, щоб здати іспит вдало? Як? О, ні. От такі теж були, але я таких відмітав. А що, каби, різниця відчувала, так? А? Є ж різниця між тими, хто хоче там відмітку? Різниця ж є якась між тими, хто хоче відмітку, наприклад, там залицяється, хто дійсно от подобаєтесь, да. Є, ну, були такі, що сказали вам щось, і ви як мужчина здалися під натиском. Що вам таке говорили? Знаете как? Наша работа требует. Я говорю, я на работе как врач-гинеколог. Ага. Так, вот так, приходит так. Летом, знаете, девочка молодая, там все в топике, там это все. Красивая. Сан Саныч, как ты с ней? Я говорю: ребята, если я буду прелестями любоваться, то, говорю, она меня убьет, и себя убьет, и все прочее. Вот выйдем из машины. Говорю: я тут не мужчина. Вот выйду с машины, пожалуйста, я мужчина. Но когда инструктор, не должно быть, понимаете? Так. Мало того, я же учу не смотреть. Вот раз ученик на меня посмотрел, я говорю: смотри вперед. И вот ученика я вижу, когда он сел за руль, и когда выходит. Когда мы едем, я его не вижу. Я все время туда смотрю. Я разговариваю, но смотрю туда. И учу их. Повернет голову и разговаривает. Говорю: смотри вперед. Так ось виходите ви з машини, ви стаєте вже чоловіком повноцінним. І що далі? Ну, а то вже... Штучне дихання доводилося робити чи ні? Ні. Ні, ну все було, все, за 30 років все було. Слухайте, а правда от говорять, і чому? Я знаю, люди, які не вміють там керувати повноцінно, да, на 100%, вони ось так спину до... Ну є спеціально... Ні, ну знаєте як? До чого це робити? Вот я еду, да, всегда ученикам рассказываю, я хочу остановиться. Я всегда в зеркало смотрю, кто за мной едет. По выражению лица я всегда определю, новичок или вот так, или едет расслабленно, понимаете? Сразу видно. Понимаете? Сразу видно по обличию. По обличию сразу видно, новичок. Ну и напрягает, им же руля ломают, понимаете? Там вот металлический стержень. Руль. Три случаї я знаю, коли на учебно ламали рулі, розумієте? Сан Саныч, ознаки безнадійних учнів. Вони приходять до вас, ви на них поглянули професійним оком і розумієте, ну тут... Ні, одразу не можна, треба ще спробувати поїздити туди. Так, ну, на взгляд трудно определити. А от вже починаєш їздити. Ну, опять же, ну, якщо 4 місяці чоловіка учиш, а він все одно ніяких звільнів. Ну, вам же ж нормально, копійка капає. Ой, ви знаєте, навіть от я говорив мужчина, я говорю: так, не надо мені твоїх денег. Іди. Да. Я живим буду. А мого вчителя Євгенія Юрійовича дуже дратувало, коли він бачив машини, де написано: научим даже безнадежних. Він каже: ну уявіть собі, людина приходить, вона, значить, повна. Ну, це реклама, понимаете? Тоді спеціально пишуть реклама. Ну. Слухайте, зараз говорять так, що не тільки розум і не тільки вміння, незважаючи на те, що ти, можливо, знаєте, природжений саме водій, потрібно все ж таки доплачувати за розум, за знання і за вміння. Нет, знаєте, що ще? Зараз правильно говорять. Скільки треба вождіння уроків брати? Так, кажіть. І правильно всі зараз говорять. Скільки років? Столько и 18 лет, вот 18 вождений у нас, все, 18 вождений хватает. 30 лет, уже надо 30 занять. Это тупейшая людина, как встречается, ну, не серьезно, тут чем старше, тем не так швидко вчиться. Конечно, тяжелее дается учеба. Слушайте, а правда, что жінка за кермом, это мов мапа с гранатою? Нет, вот тут я, значит, в 2003 году по телевидению меня спрашивали, вот в новом канале в августе я снимался, всегда задают такой вопрос. В 2003 я экспромтом ответил, сейчас я уже к этому готов. И вот я всегда говорю так, меня спрашивают, задают вопрос, кого краще учить, мужчин или женщин? Я говорю, раньше мужчин, а сейчас женщин. Хотя мужчины были мальчиками, гуляли в машинке, так? А девочки, женщины девочками в куклы гуляли, мне импонирует больше учить женщин, потому что они более старательные, более внимательные, более, ну, вот, ну не знаю. Олександр Айстов, 1500 жінок з ним було в перший раз. Друзі, ми повернемося обов'язково. Це ранкові курасани. Дякую вам. Ми вам ще приведемо.